У ботсаду ДНУ наразі справжній квітковий рай. Квітнуть одночасно понад 30 рослин. Та окрім бджіл, ніхто не спостерігає цю красу, бо під час карантину відвідування саду заборонено. Весна не чекає на закінчення карантину. У ботанічному саду ДНУ справжній парад квітів. Тут можна насолодитися строкатим цвітінням японської керії. Розпускаються фіолетові магнолії. Квітнуть декоративні сливи та яблуні. Директор ботсаду розповідає, не дивлячись на посушливу весну, розпустилося чимало рослин. Розпочалося вже сезон квітування спірей. Вже заквітував перший представник роду вейгела. Це вейгела рання або вейгела прекокс. Квітує активно керія. Японська продовжують квітувати рослини, види груші, яблуні, декоративні яблуні, продовжують квітувати деякі окремі мігдали, персики. Взагалі квітування зараз знаходиться, скажімо так, в повному ажіотажі. Провідний біолог Сергій Гермес не тільки насолоджується цією квітковою красою, а й опікується нею. Працює в ботанічному саду вже не один десяток років. Згадую, у дитинстві цікавився рослинами, тому коли підріс, подався в біологи. Каже, любить всі квіти, які оточують. Мені подобається калина фарерська чи душиста. Вона дуже рано почала квіткувати. Друга мені рослинка, що дуже подобається, це айва. Японська ханомеліс. У них дуже яркі, червоні, рожеві, білі квіти. А саме приємне, дуже вкусні плоди. Вони мені захмищають лімони. Крім айви у весняному карнавалі – іриси, нарциси, тюльпани, барвінок, вереск та багато інших рослин. Вдихнути їхній аромат та насолодитися красою можна буде, щойно закінчиться карантин. Христина Малікова, Костянтин Кесер, Open News, телеканал «Відкритий».